На Тернопільщині минулої доби вибухнуло дві гранати. Як повідомив начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Богомол, внаслідок вибуху, який трапився на вулиці Макаренка у Тернополі, загинув чоловік. Ще двоє чоловіків отримали поранення. Ще один вибух гранати цієї ж доби трапився у Підволочиському районі в селі Колодіївка. Там внаслідок вибуху постраждало п'ятеро осіб віком від 15 до 22 років. Про цю ситуацію будемо говорити сьогодні у нашій студії. Начальник вибухотехнічного відділу головного управління Національної поліції в Тернопільській області Ігор Васьків. Доброго вечора. Добрий вечір. Повернемося до розмови уже за декілька хвилин, а наразі в ефірі сюжет. Близько 16-ї години на лінію 102 поступило повідомлення про вибух на вулиці Макаренка в місті Тернополі. Одразу на місце події виїхала слідчо-оперативна група вибухотехніки. Коли поліцейські зайшли в кімнату, то виявили загиблого чоловіка. Поруч з ним двоє чоловік поранених. Одразу були викликані медики, які двох поранених осіб доправили до лікувального закладу. Попередньо можемо сказати, що власник квартири повідомив, що людина, яка загинула, це його сусід, який до нього прийшов. Вони разом дивилися телевізор, їх було четверо в квартирі, розпивали спиртні напої. Цей сусід вихвалявся, що має вибуховий пристрій. В результаті необережного поводження відбувся вибух. В результаті людина загинула. Зараз поліцейські встановлюють всі обставини даного факту. Вибухотехнік обстежили під'їзд, обстежили всі прилеглу територію на предмет виявлення будь-яких інших вибухонебезпечних предметів. Ніяких загроз для інших людей чи мешканців даного житлового будинку немає. Сусіди, які живуть поряд, від коментарів відмовилися. Віталій і Марія Порохонько живуть на п'ятому поверсі. Мабуть, десь біля 15:00 почули дуже такий сильний хлопок, де буквально підлога затремтіла. Я виглянув вікно, нічого не побачив. Ну, зрозумів, що це щось досить серйозне. Після того, десь через годину часу, сусідка постукала в двері, сказала, що поліція приїхала, пожежна і так далі. Там я чув версію, що це телевізор взривався, хоча я особисто щось не вірю. Я думаю, що це щось більше. Ми не знайомі з ними. Ми не знайомі, казали мужчина, мужчина там проживає. Але я з ним особисто не знайома була, і я не можу сказати з цього приводу нічого. Тільки те, що вибух чула, і здивовано було, коли почали говорити, що це ніби телевізор. Це обласна університетська лікарня. Сюди доправили двоє травмованих. Начальник слідчого відділу Тернополя Богдан Гульман, який перебував у лікарні, повідомив, що допоки тривають слідчі дії, медики не коментуватимуть. Проводиться розслідування таємниці досудового слідства, внесено ЄРДР, хлопці. Ну що ви починаєте? Там є якась публічна інформація, що тож можемо сказати. Це був нещасний випадок, пов'язаний з незаконним зберіганням боєприпасів і з халатним поводженням з таким боєприпасом. Тобто ми не маємо якихось інших версій для розвитку цих подій, в зв'язку з тим, що ми маємо двох очевидців, які були при цих подіях, і вони нам детально розповіли самі обставини самої трагедії. За результатами роботи слідчо-оперативної групи нами було встановлено, що у вказаній квартирі, не квартирі, це кімната в гуртожитку, проживав один чоловік, до якого приходили в гості його товариші. І для того, щоб відпочити, спільно розпити спиртні напої. І під час того, як четверо чоловіків, наш власник квартири і ще троє його друзів відпочивали, розпивали спиртні напої, до нього зайшов в гості його фактично сусід, який також проживає в сусідній кімнаті в вказаному гуртожитку, і мав з собою гранату, яку безпосередньо приніс своєму товаришу. Під час спільного розпивання спиртних напоїв один з присутніх у вказаній кімнаті взяв вказану гранату в руки, почав нею гратися і десь видірнув чеку, і відбувся щелчок, і безпосередньо після цього пролунав вибух.
В результаті вказаної події троє людей, які знаходилися у квартирі, отримали тілесні ушкодження. Один помер на місці. Два чоловіка, які також там були, вони встигли зреагувати і вийти з квартири. Тобто будь-яких тілесних ушкоджень, в принципі, вони не отримали. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії бачите на своїх екранах. І у нашій студії начальник вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Ігор Васьків. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, що вам наразі відомо про вибух гранати на вулиці Макаренка у Тернополі? Чи є додаткова інформація? Ну, хочу підкреслити те, що ця надзвичайна подія, яка сталася по вулиці Макаренка, вкотре говорить про те, що коли такі речі, як бойові гранати, попадають до рук громадян, то це призводить не тільки до поранень, каліцтва, а також летальних наслідків, такі, які сталися з тим чоловіком, який загинув. Додатковою інформацією було те, що були з'ясовані обставини, як та граната появилася в тій кімнаті, і що призвело саме до трагедії. Це недбале поводження з нею, що призвело до вибуху. Безпосередньо граната. Хочу ви охарактеризували цей вид зброї і безпосередньо цей, який вибухнув на вулиці Макаренка. Проведеним оглядом місця події було попередньо встановлено, що відбувся вибух гранати F1, яка відноситься до оборони гранат, застосовується у військах для знищення ворога. Як можете охарактеризувати безпосередньо ці наслідки вибуху гранати, які трапилися на вулиці Макаренка? Ну, як відомо, там загинув один чоловік, а двоє поранені, то ще в тій ситуації добре, що так, що один, а не всі троє. Така граната вибухає внаслідок чого? Граната вибухає внаслідок того, що її приводять в дію. Тобто висмикують кільце щекою і за декілька секунд відбувається вибух. Тобто це могло трапитися в результаті необережного поводження? Чи не пропускаєте спеціального? Ну, те, що там відбулося в тій кімнаті, то знають тільки ці люди, які там знаходилися. Але попередньо все-таки, що це було необережне поводження. Щось вони хотіли один одному там продемонструвати, і внаслідок чого стався вибух. Щодо цієї ситуації, ми маємо також коментар добровольця, волонтера Романа Павлишина. Пропоную переглянути. Зброя з'являється в містах, значить, хтось її вивозить. Чи часті випадки? Ну, ми знаємо, наприклад, багато фактів, коли було затримано хлопців, які вивозили там боєприпаси і були затримані. Але в даному випадку, звідки взялася ця граната, ми не можемо знати, тому що, наскільки повідомила поліція, то людина, яка принесла гранату, вона загинула. І він не був учасником бойових дій. Але з постраждалих є учасник бойових дій, який дійсно на фронті був від самого початку, 4 роки і 9 місяців провів на фронті, воював в 131-му окремому розвідувальному батальйоні. Тобто людина, яка знала, як поводитися з певними, ну, з гранатою, що робити з нею. Тобто ймовірність, що він міг би це, ну, принести і спеціально там нею щось зробити, це, ну, на нашу думку, що це, ну, не від нього прийшло. Люди свідомі, люди, які пройшли війну, вони не будуть вести сюди, ну, в більшості свідомі, вони не будуть вести зброю сюди для того, щоб не перетворювати тут то саме, що твориться там. Ми всі розуміємо, що зброя – це лихо, але як, тим більше перед Новий рік, це може бути якби прецедентом, розумієте, вибухи салютів, петард під ногами хлопців, які мають травмовану психіку, це може бути одним із аспектів того, що
людина може зірватися, якщо в неї таке є, то вона може його застосувати. Ну, не в цілях комусь зробити погано, а в цілях самооборони, бо тому що вона може неадекватно зрозуміти певну поведінку. Але у нас в Тернополі на Новий рік відбувалося таке, що в нас ніби фронт. Також, як повідомив Роман Павлишин, серед постраждалих внаслідок вибуху на Макаренка у Тернополі учасник антитерористичної операції. Він потребує допомоги на лікування, а також є необхідність у донорах крові. Пане Ігоре, одразу хочу поставити запитання. Чи відомі вам шляхи, яким чином потрапляє зброя, загалом боєприпаси на цивільну територію, зокрема на Тернопільщину? Ну, хочу сказати, що за 2018 рік протягом всього року працівниками поліції на території Тернопільської області було вилучено 114 бойових гранат. Як показує досвід, шляхи потрапляння цих боєприпасів – це з території, де проводяться бойові дії, тобто територія проведення операції об'єднаних сил. Тобто, з ваших слів стає зрозуміло, що боєприпаси привозять безпосередньо учасники різними шляхами, і волонтери. Були випадки, що привозили з різною цілею ці боєприпаси, а також військовослужбовці, які демобілізовуються або їдуть у відпустку. І з різного роду причин прихоплюють, скажімо так, ці боєприпаси для того, щоб привезти їх на цю нашу землю. А які безпосередньо заходи проводяться для того, щоб зброя не потрапляла, щоб зброю не перевозили? Ну, в зоні проведення операції об'єднаних сил стоять блокпости, які регулярно проводять огляд речей, транспорту, людей, які їдуть з непідконтрольної території до нас на мирну територію. Безпосередньо в Тернопільській області це регулярні заходи щодо профілактичні заходи, які проводяться на автовокзалах, залізничних вокзалах, а також проведення різного роду оперативно-розшукових заходів, таких як операція «Зброя-вибухівка». Роман Павлишин також зазначив про проблему використання піротехнічних засобів під час свят, зокрема під час святкування Нового року. І також, за його словами, це провокує учасників бойових дій. Зокрема, вони негативно реагують на такі звуки. Що з цього приводу можете сказати, як реагує загалом поліція в таких, як діє поліція в таких ситуаціях? Ну, як відомо, на території міста Тернополя депутатами міської ради було прийнято рішення про заборону використання та застосування піротехнічних засобів у зв'язку з подіями, які проходять на сході нашої країни. Разом з тим, скажімо так, несвідомі громадяни порушують ці правила і використовують піротехнічні засоби, в частності, під час новорічних свят. Нагадаємо, ще один вибух гранати стався учора близько 23-ї години у селі Колодіївська під Волочиського району. Про це повідомив черговий управління цивільного захисту Тернопільської обласної державної адміністрації Євген Ісків. За його словами, це трапилося у приміщенні нежитлового будинку. П'ятеро людей віком від 15 до 24 років в результаті вибухів зазнали травм і потрапили до лікарні. На місці події побувала моя колега Марія Котенко. Ось це приміщення, в якому стався вибух гранати. За словами старости села Колодіївка і села Панасівка Марії Барановської, це приміщення належало бабусі однієї з дівчат. Ніхто з сусідів коментар давати не захотів. Відмовилася говорити і бабуся травмованої. Приміщення бабусі, у неї з дівчат, воно там ніхто не живе. Будинку вони святкували Новий рік і, напевно, теж продовження. І стався така прикра подія. А з другої сусіди не дозволили дитині піти, сказали, що вистачить святкування. І от дитину врятувало. Четверо з нашого, а одна з Ходачкова. Хлопчина, ну, в нього бабуся тут. За словами Марії Барановської, батьків поранених у селі немає. Вони біля дітей у лікарнях. Чи
14-річний Назар Вуздаревич, учень 10 класу, волейболіст шкільної команди, каже директор Колодіївської загальноосвітньої школи Анатолій Комуніцький. Це дитина з прийомної сім'ї, навчається тут фактично від першого класу. Тут навчалася його старша сестра і старший брат. До речі, брат зараз в АТО, доброволець від ДУК. Дитина дуже добра. Дитина дуже спокійна. Як дитина туди попала, чого він там був, це звичайно, що ніхто поняття не має. Травмована 15-річна Христина Гузак навчається в 11 класі цієї школи, каже Анатолій Комуніцький. Христина, вона дуже хороша дитина, добра дитина, вона не зла. Дуже добра дитина. Їй все цікаво, її всюди є багато. Мама дуже любить, в неї троє дітей, Христина наймолодша, вона дуже любить своїх дітей. Просто мама була в мене головою батьківського комітету. Це Тернопільська лікарня швидкої допомоги номер 1. Сюди до травмпункту самостійно звернувся 24-літній житель села Малий Ходачків з осколковими пораненнями, звідки його після огляду госпіталізували у реанімаційне відділення лікарні швидкої допомоги. Було виставлено діагноз множинні оскольчаті поранення обличчя, грудної клітки, шиї. Найбільше пошкодження отримала це грудна клітка, пошкодження верхньої долі правої легені, в якому було констатовано стороннє тіло. І зразу ж в операційній було забране стороннє тіло і видалена верхня доля правої легені. Також в плевральній порожнині справа було пневмоторакс, гематоракс, вони також були ліквідовані. На даний час стан хворого залишається важким. Хворий після операційному періоді на даний час в медикаментозному сні. Дихання спонтанне за допомогою дихального апарату. Також у травмованого лікарі виявили осколок у правому оці. Його видалять під час операції, каже Петро Комар. Це обласна університетська лікарня. Сюди доправили дві дівчини, які травмувались внаслідок вибуху. Вони госпіталізовані до відділу інтенсивної терапії з осколковими ураженнями різних частин тіла. Про це розповів завідувач цього відділення Олег Ємяшев. Стан їх травми також важкі, але їх загальний стан, в принципі, на сьогоднішній момент стабілізований. Він залишається важкий, але загрози в даний момент життю такого прямого нема, але травми там важкі і прогноз по видужуванню дуже, скажімо, такий суперечливий. Пане Ігоре, чи маєте нову інформацію з приводу подій у Підволочиському районі? Те, що відбулося в тому селі, там відомо, що їх було 5 чоловік, 2 дівчат, 3 хлопця, із них 2 було неповнолітніх, а 3 повнолітніх. Тобто, як безпосередньо це сталося, ми побачили у сюжеті, а від вас хочу, щоб ви розказали, як вберегтися, коли поряд людина тримає гранату. Користуючись нагодою, я хочу звернутися до мешканців Тернопільщини і застерегти їх, що у разі випадків виявлення ними різного роду вибухонебезпечних предметів, в тому числі гранат, категорично забороняється піднімати їх, зрушувати з місця, розряджати і, не дай Бог, приводити в дію. Позачерговий місячник зброї ініціював на Тернопільщині начальник головного управління Національної поліції в області Олександр Богомол. Дивимося коментар. Наприклад, і в цьому році це перші 2 випадки. В минулому році ми таких випадків не мали. Було декілька випадків застосування зброї, коли лякали десь конкурентів, лякали якихось своїх ворогів, кидали гранати на подвір'я, використовували
гранати там при залякуванні, такі випадки, але вони не тягнули за собою такі трагічні наслідки. Тобто ми розуміємо, що зброя за тих 4 роки все-таки сюди проникала, і боєприпаси вона є, її треба вилучати, її треба здавати в поліцію, тобто позбавлятися її для того, щоб убезпечити себе і своїх близьких родичів від цієї загрози. Найімовірніше, це те, що її були привезено з зони АТО, тобто зі Сходу? Ну, практично всі боєприпаси, які ми зараз вилучаємо, це ми бачимо, що джерело походження їх тільки з зони АТО. В нас немає якихось складів, де би пропали боєприпаси. В ніч гніву у нас був випадок, коли вкрали зі складу динаміт і ящик з гранатами, потім через декілька днів їх підкинули, ці боєприпаси. Тобто на території області випадків іншого походження немає. Можуть бути випадки іншого походження, це боєприпаси і зброя часів Другої або Першої світової війни, але вони повстрапляються досить рідко. Скажіть, чи можливо здійснювати якісь перевірки бійців АТО, які прибувають зі Сходу сюди? Ми перевіряємо таких людей, тобто ми десь на транспортних сполученнях, коли ми їх зустрічаємо, ми їм дякуємо, перепитуємо, чи вони не мають з собою заборонені предмети. Є військова служба правопорядку, яка перевіряє. Ці працівники поліції, які приїжджають зі Сходу, обов'язково перевіряються інспекцією по роботі з особовим складом, внутрішньою безпекою щодо можливого перевезення таких боєприпасів, якраз незаконних боєприпасів. Звичайно, проводиться оперативно-розшукова діяльність також підрозділами нашими оперативними кримінального блоку для пошуку якраз виявлення тих боєприпасів, які люди не хочуть видавати, які, скажімо так, ймовірні злочинці зберігають себе по місці проживання незаконно і для можливого там використання десь в якихось інших кримінальних правопорушень. Незаконне зберігання вогнепальної зброї, боєприпасів, холодної зброї передбачено Кримінальним кодексом України, це стаття 263 Кримінального кодексу. Передбачає відповідальність до 7 років позбавлення волі. Тобто це тяжкий злочин. І особи, які зберігали гранати по тих випадках, що в нас є, будуть винести відповідальність за цією статтею. В зв'язку з цими вибухами мною прийнято рішення про проведення місячника добровільної здачі зброї боєприпасів на території області. Цей місячник починається з завтрашнього числа, завтрашнього дня до завершення січня 2019 року. Ми передбачаємо звернення до громадян про здачу якраз тих боєприпасів, зброї, які незаконно люди зберігають в себе. Закон передбачає звільнення від кримінальної відповідальності за зберігання цієї зброї, якщо людина добровільно її видала працівникам поліції. Це дуже важливо, і це дуже важливо для безпеки наших громадян на території області. Будемо працювати також інформаційно-профілактично для того, щоб довести інформацію в основному до молоді, до школярів, до неповнолітніх про небезпеку якраз боєприпасів, гранат, про використання їх і про зберігання загалом. І звертаємося також до учасників антитерористичної операції, які демобілізувалися, які привезли сувеніри з собою для того, щоб вони видали такі речі, для того, щоб вони забезпечили безпеку в першу чергу своїх сімей, тому що найближчі їх родичі можуть мати доступ до таких речей. Зі слів Олександра Богомола, від завтра на Тернопільщині розпочинається місячник добровільної здачі зброї. Пане Ігоре, хочу, щоб ви розповіли більше, як безпосередньо він буде проходити. Він буде проходити на території всієї області. Як сказав начальник головного управління області, про те, що підписаний наказ протягом місяця особи, які незаконно зберігають зброю або боєприпаси, свідомо їх видавши працівникам поліції, звільняються від кримінального провадження. Що необхідно зробити особам, які все ж таки мають та виявили зброю? Бажання добровільно його видати, з'явитися до органів поліції, пишеться заява, вилучається, і там ряд заходів проводиться, і людина не притягується до кримінальної відповідальності. Це упродовж цього місяця? Так.
Якщо далі поліція виявлятиме, то так, наступатиме згідно, відповідальність. Так, згідно статті 263 Кримінального кодексу, кримінальна відповідальність за незаконне зберігання зброї та боєприпасів. І також Олександр Богомол зазначив і про те, що окрім того, що триватиме місячник добровільної здачі зброї, поліція окремо також проводитиме розслідування з приводу виявлення зброї у громадян. Безпосередньо як це буде відбуватися? Ну, для цього проводяться слідчі дії, оперативно-розшукові заходи, гласні, негласні, щодо тих осіб, які можуть незаконно зберігати дані боєприпаси і, відповідно, вживатися заходи реагування щодо таких, які їх незаконно зберігають. І на завершення нашого ефіру хочу, щоб ви звернулися, можливо, до жителів нашого краю з приводу загалом ситуації, яку ми маємо, і також добровільної здачі зброї. Зверну увагу мешканців області про те, що якщо ви навіть зберігаєте ці зброї, боєприпаси, щось вам не надавало можливості їх до цього видати працівникам поліції, зробіть протягом цього місяця і будете звільнені від кримінальної відповідальності. Разом з тим, хочу звернутися, що в разі виявлення таких предметів громадяни повинні негайно телефонувати на лінію 102 і максимально при цьому віддалятися від таких предметів на певну відстань. Я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальником вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Ігорем Васьковим. До зустрічі в ефірі.